спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Якщо придивитися на карту нашої держави, то вона вся вкрита річками, наче павутинкою. Мабуть, у цій річковій павутинці зачаїлася не одна легенда. Тож уперед, дорогою до нових відкриттів! Сьогодні ми розкажемо вам одну з легенд річки Мертвовод. Притоки Південного Бугу. А назва у неї доволі страшнюча. Мертвовод. Тихенько, Ніку. Там у кущах хтось є. Так тут же ціле військо. А наш чортма, що ж робити? Є один варіант. З річок то тільки ця тече. Тільки? Тоді татари питимуть воду тільки звідси. І що? А ми їм чаю наваримо і вилімо в оту річку. А навіщо ми татарам чай варимо? Козаки вирішили схитрувати, щоб не пропустити ворога далі на Україну. Наварили вони чаю з сон трави, вилили його в річку. Спрага замучила, от водички поп'ю. Торошка талі у нас толгая, пійка-пійка з річки. Багато пійка. Поснули. Може, їх всіх у річку скинемо? Ні, шкода річки. Давайте їх зв'яжемо і поскладаємо на їхні тарантаси. А коні самі відвезуть їх назад у Татарію. Ото весело буде. Ото люди насміються. Усі татари від дурманної води позасинали. А козаки їх пов'язали, поскладали на вози, як снопи. Коні зв'язане військо привезли назад до татар. А вдома татари розказали, що в Південний Буг впадає дуже дивна річка. Якщо випити води з неї, то падаєш як мертвий. І назвали річку Мертвовод. Козаки так само називали цю річку, підсміхаючись з татар. Шеву, а чого ж то нашого заклятого ворога у цій легенді не видно? Змія? А он він сидить на березі. Мабуть, також сонного чаю напився. Як солодко спалося. А про що нині легенда? Як закінчилась? Як проспав? Ще річку Мертвовод називають Ексампеєм. Що з грецької означає священні шляхи. Але це вже інша легенда. Не пропустіть її в наступних серіях. На добраніч усі і гарних снів.